Двоє військових отримали поранення минулої доби на сході. Російські найманці 22 рази відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Протягом усього минулого тижня бойовики грубо нехтували мінські домовленості. За даними спільного центру координації вогню, противник майже 250 разів порушував режим тиші на Донбасі. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували біля лінії розмежування важке озброєння бойовиків, яке мало бути відведеним. Реактивні системи залпового вогню, танки і протитанкові гармати ворога стоять поблизу селищ Мирне та Тернове.